В Угорщині скасували мюзикл «Біллі Еліот». Трапилося це після скандальних публікацій у пресі. Одна із угорських газет розгорнула інформаційну кампанію проти цієї постановки. Спектакль заснований на одноіменному фільмі про хлопчика з робітничої родини, що вивчає балет. Працівники газети стали попереджати батьків про те, що показ нібито може сприяти перетворенню угорських хлопчиків в гомосексуалістів. В інших матеріалах повідомлялося, що спектакль пропагує подвійний спосіб життя та бісексуальність, що контрастує з сімейними цінностями країни. Фахівці тим часом підозрюють, що сама газета тісно пов'язана з прем'єр-міністром Угорщини Віктором Орбаном. Тим часом за останні 2 роки, доки мюзикл йшов на сцені Угорського оперного театру, його проглянуло більше 100 тисяч осіб.